В тимчасово окупованому портовому місті Феодосія на березі Чорного моря зазнав удару крилатих ракет Великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ Новочеркаськ. Цю інформацію оприлюднив речник повітряних сил Юрій Ігнат під час інтерв'ю на Радіо Свобода. За його словами, тактична авіація повітряних сил використала крилаті ракети Штормшедов для точного ураження корабля. Ігнат підкреслив. Що для знищення такого масштабного об'єкта, як десантний корабель, довелося використати значну кількість ракет. Речник також відмітив, що великий вибух на кораблі свідчить про детонацію боєприпасів, оскільки такі судна призначені для транспортування техніки, озброєння та військового персоналу.